По обіді головні силовики все ж прийшли на засідання профільного комітету, спілкувалися з нардепами, генпрокурор Юрій Луценко та очільник МВС Арсен Аваков. Про що говорили, про що звітували та на які запитання відповідали, усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Відзвітувати за роботу в минулому році та обговорити ініціативи на рік наступний. Засідання законодавчого комітету парламенту викликало неабиякий ажіотаж серед журналістів. На нараду прийшли головні силовики – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та генпрокурор Юрій Луценко. Першим відзвітував очільник ГПУ. За його словами, найбільша проблема держави – війна на Донбасі. Стежити за потоками зброї важко. Нелегального вогнестрілу в українців – мільйони. Третій рік поспіль продовжується статистика, яка відображає стан країни у війні з декількома мільйонами нарізної зброї на руках. І кількість, наприклад, умисних убивств або замахів впала з 1800 до 1500 убивств на рік. Однак, незважаючи на це, кінцевих вироків дочекатися важко. В судовій системі криза – кадрова. У нас є понад 30 районів країни, де суддів немає взагалі. А в деяких судах, включаючи центральні столичні, від 4 до 5 суддів. Іноді провести слідство прокуратура не може, адже згідно з законодавством за контрабанду підакцизних товарів правопорушник отримає штраф. Така ж ситуація із нелегальним видобутком сировини. Аналогічна ситуація з проблемами нелегального видобутку піску, бурштину, браконьєрства в лісі тощо. Ми просили підтримати законопроект, по якому ця діяльність також буде криміналізована. Нинішня ситуація, коли браконьєр просто сплачує невеличкий штраф і далі продовжує свою діяльність. Те саме з піском, яке стало просто бичом багатьох областей, в тому числі, зокрема, Київської області. Те саме з бурштином. На необхідності прийняття законопроєктів наполягав і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У відомстві розробили ініціативу про запобігання шахрайству на виборах. Декриміналізація дрібних порушень та превенції правопорушень, що, на нашу думку, є надважливою місією, суттєво підвищити розмір штрафів за порушення обмежень ведення передвиборчої агітації, що є найбільш масовим зараз в Україні, що створити умови, коли кандидатам буде вигідніше дотримуватися закону, ніж його порушувати. Новий законопроект посилить відповідальність за махінації на дільницях. Мова йде про встановлення санкцій у вигляді позбавлення волі строком до 2 років, за вчинення незаконного використання або вкидання виборчих бюлетенів, порушення таємниці голосування та отримання виборцям неправомірної вигоди. До 6 років за злочини, пов'язане з наданням виборцям пропозиції неправомірної вигоди. Обговорили на засіданні й поточні справи, зокрема, держзраду Януковича. За словами очільника ГПУ, вирок Оболонського суду – це тільки початок. І не лише у справі президента-втікача. Знаходиться розгляд справ Єфремова за державну зраду, Лавриновича за державну зраду, а також заочно відбуваються процедури щодо Ставицького, Клименка, Арбузова, він зараз знаходиться на стадії ознайомлення з матеріалами, також в фінальній стадії завершення досудового слідства знаходяться справи Азарова. Не забули й про слідство у справі активістки Катерини Гандзюк. Зараз Служба безпеки України передала вже в Генеральну прокуратуру матеріали справи по Катерині Гандзюк. І, наскільки ми знаємо, зараз готується підозра щодо замовників. Скажіть, будь ласка, правда чи це ні? Чи відомі ці підозрювані і коли це може статися? Вважаю діяльність вашу, зокрема, в ТСК, такою, що не допомагає і не сприяє слідству. Вважаю, що це сьогоднішнє запитання фактично попереджує тих, хто знає за собою гріх, про ймовірні наші наступні кроки. У випадку з Катериною Гандзюк ми готові встановити не тільки замовника, але й попутньо розкрити тих, хто попереджував учасників цієї справи, щоб вони покидали територію України. Законопроекти правоохоронців у комітеті підтримали майже одностайно. Тепер наступний крок – за парламентом. Богдан Вербицький, Юлія Жешка, Василь Міновщиков та Геннадій Нікієнко. Подробиці – телеканал «Інтер».